Добрий вечір, українська радіаційні онкологи, медичні фізики та радіаційні терапевтичні технологи. Слава Україні! Дякуємо, що приєдналися до ОнкоХаб курсу з радіаційної онкології. Мене звати Дарина Сергійчук, я радіаційний онколог у першому медичному об'єднанні міста Львова. Я буду сьогодні модератором лекції. Сьогоднішня лекція присвячена гінекологічному раку. Ми маємо чудових спікерів. Доктор Зоя Шепіль – це радіаційний онколог у Національному науковому центрі хірургії та трансплантології імені Шалімова у Києві. Вона є співавторкою цього курсу, активною учасницею Help Ukraine Group і однією з лідерів радіаційної онкології в Україні. До російського вторгнення, що сталося у 2014 році, доктор Шепіль працювала в Луганському онкологічному обласному диспансері. Після переїзду до Києва почала працювати в Київському обласному онкологічному диспансері, а потім перейшла до Національного наукового центру хірургії та трансплантології імені Шалімова. У 2023 році доктор Шепіль презентувала доповіді про ситуацію на Україні на численних міжнародних конференціях ABG, IBS, ESTRO. У цьому році доктор Шепіль представляла Україну на мітингу МАГАТЕ про розвиток HR-компетенцій в Україні в радіаційній онкології та радіології. Вона стажувалася у Stanford University у США і Royal Marsden у Лондоні. Наш другий спікер – Ващенко Алла. Працює радіаційним терапевтичним технологом з квітня 2024 року в Національному науковому центрі хірургії та трансплантології імені Шалімова у відділенні променевої терапії у місті Києві. Навчалася у медичному училищі міста Кам'янське за спеціальністю «Сестринська справа». У 2009 році закінчила курси спеціалізацій рентген-лаборанти відділень та кабінетів у місті Дніпро. Неодноразово проходила курси підвищення кваліфікації. Має більше ніж 7 років досвіду у роботи у рентгенологічному відділенні на посаді рентген-лаборанта. Активно займається онлайн-навчанням для радіаційних терапевтичних технологій завдяки платформам на сайті Help Ukraine Group. Наш третій спікер Сергій Пробчук здобув ступінь бакалавра з фізики та магістра з фізики твердого тіла в Київському національному університеті імені Тараса Шевченка. Продовжив наукову роботу в галузі фізики твердого тіла та отримав ступінь кандидата фізико-математичних наук в Інституті фізики металів імені Курдюмова НАН України. Однак вирішив стати клінічним медичним фізиком. Для здобуття формальної освіти вступив до магістерської програми з медичної фізики університету Трієста та проходив однорічну резидентуру Сан Бартоло Оспедале, Італія. Під час резидентури його наукові дослідження стосувалися моделювання Монте-Карло, і ця робота стала темою його дипломної роботи. Верифікація фізичної моделі системи планування Pinnacle-3 за допомогою моделювання Монте-Карло. Сергій є активним членом Help Ukraine Group, підтримуючи впровадження програмного забезпечення Limbus AI для автоматичного контурування в понад 30 онкоцентрах України. Він також очолює проєкт перекладу підручника з медичної фізики «Подгорсак» українською мовою. Активно бере участь у проведенні курсу з медичної фізики від AAPM HAC UAPM в Україні, третя частина якого розпочнеться у грудні. Він стажувався у Stanford University у США і National Laboratory у Лондоні. Тож запрошуємо до виступу наших чудових спікерів. Дякую. Добрий день, радіаційні онкологи, медичні фізики та радіаційні терапевтичні технології. Дуже дякую, Даріна, за представлення. Дякую всім, що продовжуєте доєднуватися до нашого курсу. В плані сьогоднішньої лекції ми хочемо розповісти про етіологію та класифікацію захворювань та підходи до лікування раку шийки та тіла матки, КТ симулювання та процес лікування рака шийки та тіла матки, контурингу цільових структур жіночого таза, про дозиметричне планування, а також про токсичність та спостереження за пацієнтом. В світі в рік наблюдається більше 9 мільйонів випадків онкозахворювань. Гінекологічні випадки займають, можливо, не такий великий сегмент, але це достатньо вагомий вклад в онкозахворювання населення. Рак шийки матки в світі займає десь приблизно 6,5%, тіло матки 4,5%,
яєчники 3 і 4, інше гінекологічне захворювання вульви, піхви, фалопієвих труб складають разом приблизно 2%. В Україні захворюваність на рак шийки матки складає приблизно 5,4%, трошки нижча, ніж в світі. Ресурси, які ми будемо використовувати, це NCCN, а також рекомендації Американської асоціації радіаційних онкологів і багато ресурсів, статей інших інформаційних ресурсів буде впродовж нашої лекції. Ви можете побачити ссылки на слайдах, і також після нашої лекції буде доступ до цих всіх ресурсів. В Україні в рік захворіє на рак шийки матки приблизно 3,5 тисячі жінок. І, на жаль, около 1,5 тисяч жінок в рік помирають цього захворювання. Дуже низька виявленість на профоглядах в нашій країні. На жаль, я не знайшла схожих даних по профоглядам в інших країнах. І також у нас дуже невисокий процент охватом спецлікуванням раку шийки матки – це тільки 80%. Тобто 20% жінок взагалі не отримують ніякого лікування. Не проживуть року в нашій країні близько 15% жінок з моменту виявлення захворювання. І також у нас не дуже висока п'ятирічна виживаність – 59% в порівнянні з 67,4% в інших країнах. В етіології раку шийки матки переважає інфікування папіломовірусом людини 16-го і 18-го гістотипів. Це 75% захворюваності на рак шийки матки. Який вихід із цього? Це вакцинація. Також хочеться відмітити, що в деяких країнах вакцинація вже багато років є широко розповсюдженим процесом. І в таких країнах, як, наприклад, Австралія, захворюваність на рак шийки матки складає близько 1%. І при спілкуванні з нашими колегами ми знаємо, що вони майже не зустрічаються з розповсюдженими випадками захворюваності на рак шийки матки благодаря вакцинації. Також фактором ризика розвитку рака шийки матки можна віднести інфікування вірусами герпеса. Також це табакокуріння, молодий вік пацієнтів, низький соціально-економічний рівень, використання оральних контрацептів, оральної контрацепції. Морфологічна класифікація представлена на схемі. Використовується міжнародна класифікація рака шийки матки і також гістологічна класифікація, яка включає плоскоклітинний рак, аденокарциному, аденосквамозну карциному, дрібноклітинну, нейроендокринну карциному шийки матки. Діагностики рака шийки матки ми, звичайно, використовуємо збор анамнеза та фізикальний огляд, аналізи крові, з дослідженнями функції печінки, обов'язково дослідженнями функції нирок, тому що захворювання на рак шийки матки часто викликає здавлювання пухлинними утвореннями сечовидів і розвитку гідронефротичної трансформації нирок і ниркової недостатності. Тому це обов'язково досліджувати функції нирок. Проводиться біопсія шийки матки з гістологічною верифікацією процесу. При необхідності також конусоподібна біопсія, обов'язкова візуалізація, про яку ми поговоримо згодом, тестування на ВІЛ за згодою пацієнтки, цистоскопія та ректороскопія є обов'язковими за стадії починаючи Т1-Б3, а також консультація спеціаліста з репродуктивної ендокринології та безпліддя у молодих пацієнтах. В візуалізації ми використовуємо різні методи досліджень. Це ультразвукове дослідження, яке може бути і трансвагінальне, і трансректальне. Но стандартними дослідженнями для постановки діагнозу є комп'ютерна томографія грудної порожнини, черевної порожнини з контрастуванням, МРТ малого таза з контрастуванням, а також бажано проводить
ПЕТ-КТ, шиї, грудної клітки, черевної порожнини, тазу та паху. І хочу зазначити, що обов'язково досліджувати зони лімфоузлов шиї та зони лімфоузлов паху, тому що інколи ця хвороба може давати віддалені метастази безпосередньо в ці лімфатичні вузли. Коли ми розглядаємо питання початкових стадій раку шийки матки, таких як Т1А1 і Т1А2, і Т1Б2, на перший план виходить оперативне втручання. І в післяопераційному періоді нам треба вирішити питання, чи показана пацієнтці ад'ювантна променева терапія. Для того, щоб вияснити це питання, нам треба з'ясувати, які фактори ризику прогресії шийки матки. Вони розподіляються на три типи – високого, середнього та низького ризику. Високого ризику фактори включають в себе позитивний край резекції, метастатичне ураження лімфатичних вузлів, інвазію в параметральну клітковину та лімфоваскулярну інвазію. При факторах низького ризику ми не маємо всіх цих проявів. І самий такий складний момент – це определити пацієнтку з факторами середнього ризику. Середній ризик определяється по глибині стромальної інвазії і розміру пухлини. Наприклад, при поверхневій стромальної інвазії, але розміру пухлини 5 см, це буде пацієнтку віднесено до середнього ризику. Якщо ми маємо меншого розміру пухлини, але глибоку стромальну інвазію, ця пацієнтка також відноситься до середнього ризику. Критерії Седліса, які вивчають також для визначення середнього або проміжного ризику факторів прогресії раку шийки матки, дозволяють нам більше глибоко розібратися в цьому питанні, тому що сучасні тенденції дозволяють використовувати більш адекватні дослідження для візуалізації, такі як КТ і МРТ, ідентифікувати розповсюдження пухлини, виявляти більш розповсюджені стадії та спрямовувати пацієнтів на хіміопроменеву терапію. Також в критеріях определено, що вважається радикальним хірургічним втручанням, і також враховується можливість нових методик, таких як МРТ і ВІМАТ. Так який у нас вибір, коли ми лікуємо пацієнтку з захворюваннями рака шийки матки в стадії Т1Б1, Т2А1? Ці пацієнтки отримали радикальну гістерктомію та дисекцію тазових лімфатичних вузлів. І при наявності двох або більше факторів середнього ризику, діаметр пухлини більше 4 см, стромальна інвазія більше 1/3, лімфоваскулярна інвазія або гістологічне заключення аденокарцинома, пацієнткам показана самостійна ад'ювантна променева терапія. Методики, які ми будемо використовувати, це ВІМАТ або МРТ. Також рекомендується щоденна візуалізація лікування, опромінюється ложе лімфатичних вузлів малого таза та ложе пухлини. Разові дози рекомендовані 1,8 грей, сумарні 45, 50 і 4 грей. Після радикальної гістерктомії та дисекції тазових вузлів, але при наявності факторів високого ризику, один або більше, це такі, як позитивні тазові лімфатичні вузли, параметральне залучення або позитивні хірургічні края, ми рекомендуємо пацієнтам ад'ювантну хіміопроменеву терапію. Також рекомендовані методики ВІМАТ та МРТ щоденної візуалізації, опромінюється ложе лімфатичних вузлів та первинного вогнища з такими ж дозами, але додається хіміотерапія з платиносодержащими режимами 40 мг на метр квадратний один раз в тиждень. Моє перше питання. Коли рекомендована ад'ювантна хіміопроменева терапія раку шийки матки?
які є відповіді? Радикальна гістеректомія, пухлина більше 4 см в діаметрі, лімфоваскулярна інвазія менше 1/3, плоскоклітинна карцинома. Радикальна гістеректомія, пухлина більше 4 см в діаметрі, лімфоваскулярна інвазія більше 1/3, гістологічне заключення аденокарцинома. Радикальна гістеректомія, пухлина більше 4 см в діаметрі, лімфоваскулярна інвазія більше 1/3, гістологія плоскоклітинна карцинома, МТС во внутрішній клубовий лімфатичний вузол. Хочу звернути увагу на запитання. Ад'ювантна хіміопроменева терапія. Окей, 85% відповіло. Я закінчую пол і ділюся результатами. Отож, 5% обрали відповідь А. Радикальна гістеректомія, пухлина більше 4 см в діаметрі, лімфоваскулярна інвазія менше 1/3, плоскоклітинна карцинома. 35% учасників обрали варіант Б. Радикальна гістеректомія, пухлина більше 4 см в діаметрі, лімфоваскулярна інвазія більше 1/3, аденокарцинома. І 60% учасників обрали відповідь С. Радикальна гістеректомія, пухлина більше 4 см, лімфоскулярна інвазія більше 1/3, плоскоклітинна карцинома і метастаз внутрішньоклубовий лімфовузол. Дякую за ваші відповіді. Згідно з рекомендаціями NCCN і рекомендаціями Астра, хіміопроменева терапія показана пацієнтам тільки з високими факторами ризика. А це у нас R1 резекція, метастази в лімфатичні вузли або розповсюдження в периметральну клітковину. Тобто верна відповідь – це. З приводу сучасної тенденції транспозиції яєчників. Зараз молодим пацієнткам, які для збереження качіства життя рекомендовано транспонувати яєчники. Але, як ми бачимо на цих слайдах, якщо яєчники розташовані ніж гребня клубової кістки, навіть якщо вони не попадають в поле опромінення, то вони все одно отримують дози променевої терапії, які пов'язані з високим ризиком їх ураження. Тобто нам треба спілкуватися з нашими колегами-онкогінекологами для того, щоб більш адекватно була проведена транспозиція яєчників і вони розташовувались вище гребня клубової кістки, а також щоб їх позначали метками, щоб ми змогли їх оконтурити і наші медичні фізики змогли правильно розрахувати дозу, щоб ця операція мала сенс. Наступне питання про роль брахітерапії в ад'ювантному лікуванні раку шийки матки. В рекомендаціях зараз однозначно рекомендовано проведення брахітерапії тільки при позитивній куксі, тобто тільки тоді, коли ми маємо R1 резекцію. Але проводяться дослідження, які вивчають ефект брахітерапії в ад'ювантному лікуванні раку шийки матки. І зараз визначено, що брахітерапія при початкових стадіях ад'ювантного лікування раку шийки матки має значення тільки для зменшення рецидивів куксі, але ніяким чином не впливає на продовженість життя.
Тобто зараз однозначно рекомендована брахітерапія при початкових стадіях захворювання тільки при позитивній куксі. Коли ми маємо позитивну куксу, це позитивний край резекції або хірургічний край менше 3 см слізової піхви, рекомендован брахітерапевтичний буст після дистанційної променевої терапії. Зазвичай використовується вагінальний циліндр, він може бути одноканальний або многоканальний, і разові дози 5,5 грей, 2 фракції на глибину 5 мм, або 6 грей, 3 фракції на поверхню слізової піхви. У пацієнтах з місцево поширеним раком шийки матки на перший план виходить самостійна хіміопроменева терапія, доповнена брахітерапевтичним бустом. Дистанційна променева терапія може використовуватися з додаванням хіміотерапії або без, в залежності від клінічної ситуації. На таргетний об'єм дається дистанційна променева терапія в разових дозах 1,8 грей, в сумарних дозах 45 грей. Методики, рекомендовані ВІМАТ або МРТ, також щоденна візуалізація. Щоденна візуалізація. Послідовний буст брахітерапії. Він включає в себе декілька фракцій брахітерапії, про режими ми поговоримо трошки пізніше, разові дози 6,8 грей і сумарні дози 24-30 грей. Також є опція при необхідності додати бусти з дистанційної променевої терапії на уражений лімфоузлим малого тазу, однак рекомендується давати цей буст тільки однобічно для профілактики двостороннього стеноза сечоводів і розвитку гідронефроза. І загальна наша ціль від поєднаної променевої терапії – це 90-95 грей на HR CTV і згідно з, ну, з пересчетом по QD2. В рекомендаціях Астра також відмічають, що для жінок, які отримують дефінітивну променеву терапію з приводу раку шийки матки, загальні дози згідно QD2 дистанційної брахітерапії повинні становити 80 грей. Також, якщо ми маємо великий об'єм утворення, це дозу можна повисити до 85 грей у деяких в статтях рекомендують також до 95 грей підвищення дози. І якщо ми маємо велику розповсюджену пухлину, використання гібридної внутрішньопорожнинної плюс інтерстиціальної методики також допомагають покращити розподіл дози для того, щоб ми могли досягнути відповідної дози до цільових, на цільовий об'єм і також зменшити токсичне навантаження на органи ризику. У пацієнтах, які отримують брахітерапію з приводу первинного рака шийки матки, рекомендується контурінг, обов'язково рекомендується контурінг органів ризику і використання відповідних обмежень дози. Також, якщо недоступне 3D-планування брахітерапії, тобто планування в об'ємі у випадках первинного раку шийки матки, то можливо використовувати розрахунки, основані на 2D-точках. Режими, які використовують для лікування припоєднаної променевої терапії після 45 грей дистанційної променевої терапії, можуть бути різні. Найбільш використовані режими – це 5 грей за фракцію, 6 фракцій, зазвичай це 2 рази на тиждень, але інші режими також допустимі. І по останнім рекомендаціям Істро і Астра, укрупнення фракцій, наприклад, 8 грей за 3 фракції, також дають гарні результати і не показують більш вищої токсичності, ніж інші режими опромінення. Нам обов'язково соблюдати обмеження дози для органів ризику. При лікуванні малого таза
Це у нас пряма кішка, сечовий міхур, піхва, сигмовидна кішка і тонкий кишківник. І ми повинні стремитися параметрам, які будуть відповідати даним обмеженням. В лікуванні раку шийки матки радіотерапія залишається критично важливим компонентом лікування всіх стадій раку шийки матки. На ранніх стадіях перевага віддається початковій радикальній гістеректомії, адаптованій до факторів ризику застосуванням ад'ювантної променевої або хіміопроменевої терапії на основі цисплатину. При місцево-поширеному захворюванні стадія вище 1B3 стандартом лікування є променева терапія з одночасною хіміотерапією на основі цисплатина з подальшою високоякісною брахітерапією. Індукційна хіміотерапія не показала себе кращою за цей підхід. Але, на жаль, ми часто стикаємося з такими випадками, коли пацієнтам проводять індукційну хіміотерапію, яка підвищує токсичність лікування. І після індукційної хіміотерапії дуже часто ми маємо ускладнення і виконання повноцінної хіміопроменевої терапії затруднено. Додаткова ад'ювантна хіміотерапія після поєднаної хіміопроменевої терапії є недостатньо вивченою та на даний час не рекомендується. Методики МРТ ВМАТ рекомендуються для зменшення гострих та віддалених наслідків променевої терапії, врахування руху та цілі та регулярна візуалізація під час лікування являється дуже важливим. І якщо методики планування 3D недоступні, прийнятною альтернативою вважаються розрахунки на 2D-точки. Брахітерапія залишається важливою частиною лікування рака шийки матки. Бусти СБРТ і МРТ не продемонстрували еквівалентних результатів. Тобто, при можливості провести брахітерапію, замінити її на бусти дистанційної променевої терапії не являється адекватною заміною. Брахітерапія під візуальним контролем рекомендована для покращення місцевого контролю в малому тазу та зменшення пізньої токсичності. Перевага для планування віддається МРТ, але КТ є прийнятною альтернативою. Якщо це неможливо планування на об'єм, альтернативою залишається планування на точки А і Б. Далі коснемося захворювання на рак тіла матки. Ресурси, які ми використовуємо, це також NCCN і також рекомендації Американської асоціації радіаційних онкологів. А чому? Тому що в тебе зарплата є ніжовка, а не установка. Статистика на рак тіла матки в Україні також трошки відрізняється від світової. Ми бачимо, що захворювання в світі на рак тіла матки 4,5%, а в Україні ми маємо великий рівень захворювання, це 10%. І в рік у нас захворіє 6 тисяч, майже 400 жінок. І майже 1,5 тисячі жінок в рік помирають цього захворювання. Також не дуже високий рівень охоплення спецлікуванням, але він трошки більший, ніж при ракі шийки матки. І рівень однорічної виживаності та п'ятирічної виживаності у пацієнта з раком тіла матки також кращий, ніж на рак шийки матки, як в світі, так і в нашій країні. В етіології раку тіла матки вагомий вклад це терапія естрогенами. Натомість вважається, що використання комбінованих оральних контрацептивів знижує ризик захворювання. Також пухлини, що продукують естроген, можуть провокувати розвиток тіла матки. Прийом тамоксифена, наприклад, при лікуванні рака грудної залози провокують розвиток тіла матки, ожиріння, ненародження або безплоддя у жінки, цукровий діабет і фактори менструального циклу, такі як ранній менархе. Морфологічна класифікація також використовується міжнародна, і гістологічна класифікація
показує нам, що більше всього пацієнти хворіють на ендометріоїдний рак, це 87,2%. Сірозний карциносаркома, світлоклітинний змішаний тіпи зустрічаються значно рідше. Також зараз вивчають молекулярні підтипи рака тіла матки. Sorry. Ви бачите мою презентацію? Так, ми бачимо. Можете натиснути Escape? Да, все добре. Пробачте. Також зараз вивчають молекулярні підтипи раку тіла матки. Вивчають мутації, це є підтипи з мутаціями в генах Т53 і аномальною експресією білка П53. З дефіцитом репарації наступний підтип і невідповідальності ММР і високою мікросателітною нестабільністю. Також без спеціального молекулярного профіля і з профілем мутацій в гені, що кодують полімеразу епсілон полімут. Це молекулярні підтипи також будуть в подальшому впливати на вибір ад'ювантного лікування пацієнтів з раком тіла матки. Рак тіла матки умовно підрозділяють на естроген-залежний і естроген-незалежний. Естроген-залежний – це якби перший тип, і він є більш доброякісним, складає близько 85% від всього об'єму захворювання. Це менш інвазивний і має кращий прогноз. Це зазвичай ендометріоїдна карцинома, і такі пацієнти до нас звертаються, як правило, в першій або в другій стадії захворювання. Другий тип – це більш агресивний тип. Зустрічаються ранні рецидиви та метастазування. Це зазвичай сірозна лобова світлоклітинна карцинома, і пацієнтки зазвичай звертаються з розповсюдженими стадіями. В діагностиці раку тіла матки також ми використовуємо збор анамнеза та фізикальний огляд, дослідження аналізів крові з дослідженнями функції печінки та нирок, ендометріальна біопсія або аспіраційний кюретаж з гістологічною верифікацією. При розповсюдженій хворобі і переходом на шийку матки рекомендується використання біопсії шийки матки. Також використовується візуалізація така як трансвагінальне, трансректальне ультразвукове дослідження, комп'ютерна томографія грудної порожнини і черевної порожнини, магнітно-резонансна томографія з контрастуванням малого таза. Цистоскопія та колоноскопія рекомендується, починаючи з другої стадії захворювання. І також у пацієнтах зі спадковими факторами ризику молодих рекомендоване генетичне тестування. Фактори ризику прогресії рака тіла матки також підрозділяються на три – високого, середнього та низького ризику. Високого ризику – це пацієнтки молодого віка з наявністю метастазування в лімфатичні вузли. Також, коли у пацієнтки немає хірургічно визначеного статусу лімфатичних вузлів, вона автоматично відноситься фактором високого ризику. У цих пацієнток в наявності лімфоваскулярна інвазія і гістологія – це сірозна карцинома, світлоклітинна карцинома, карциносаркома, карцинома змішаної гістологічної будови, диференційована або недиференційована карцинома. Пацієнтки середнього ризику – це пацієнтки близько 60 років, вони не мають метастатичного ураження в лімфатичних вузлах, лімфоваскулярна інвазія вогнищева, і це зазвичай ендометріоїдна карцинома. І низький ризик – це пацієнтки похилого віку, без уражень лімфатичних вузлів, без лімфоваскулярної інвазії. Зазвичай
При лікуванні рака тіла матки на першому місці стоїть оперативне втручання. Задача радіаційного онколога – визначитися, в яких випадках пацієнтам рекомендована ад'ювантна променева терапія. Якщо ми маємо захворювання початкової стадії Т1А, грейд 1 або 2, то розглядається питання, якщо у пацієнтки немає факторів високого ризика, не проводять ад'ювантне лікування і просто спостерігати. Якщо у неї є фактори високого ризику, пацієнтці рекомендується внутрішньопіхвова променева терапія. При більшій стадії захворювання Т1А грейд 3 або Т1Б грейд 1-2, пацієнтам рекомендується також брахітерапія. Якщо у пацієнтів є міоваскулярна інвазія, тобто інвазія в міометрії, і пацієнтів більшої стадії Т1Б грейд 3 або другої стадії, їм рекомендована дистанційна променева терапія. На схемі ми бачимо, що немає рекомендацій одночасного проведення і дистанційної променевої терапії, і брахітерапії. Рекомендації АСТРО також підтверджують це, і ми бачимо, що для пацієнток за стадії 1А, G1, G2, без проміжних факторів або факторів високого ризику ад'ювантна променева терапія не показана. А вагінальна брахітерапія показана для пацієнток за стадії 1Б або міоінвазії стадії 1А, G3. Пацієнтам зі стадії 1А G3 дистанційна променева терапія не рекомендована. А вища стадія рекомендована дистанційна променева терапія. І дослідження ГОК-99 і ПОРТЕК-2 проводили многоцентрові рандомізовані, проводили порівняння впливу на життя пацієнтів при початкових стадіях вагінальної брахітерапії і дистанційної. І визначили, що вагінальна брахітерапія обладає таким же протективними способностями, як і дистанційна променева терапія, але не впливають на подальшу якість життя і мають менше ускладнень після лікування. При лікуванні ендометріоїдної карциноми першої-другої стадії, коли по супутній патології, по коморбідності пацієнтки не показано оперативне втручання, не треба забувати про можливості проведення променевої терапії. Це може бути як самостійна брахітерапія, коли пацієнти з обмеженим процесом, або самостійна дистанційна променева терапія, в залежності від клінічної ситуації, або при більш розповсюдженому процесі – це поєднана променева терапія. І моє наступне питання. Комусь з пацієнтів не буде рекомендована ад'ювантна брахітерапія після тотальної гістеректомії. Для пацієнтів з ендометріоїдною карциномою G1, G2 ступеню першої А стадії без проміжних або високого фактору ризику. Для пацієнтів з ендометріоїдною карциномою G1, G2 без факторів високого ризику та за стадією 1B або A1, G3. Для пацієнтів з ендометріоїдною карциномою стадії 1B, G3 або стадії 2. Зверніть, будь ласка, увагу. В вопросі звучить, кому з пацієнтів не буде рекомендована ад'ювантна брахітерапія.
Окей, 86% відповіло, я закінчую поле і ділюсь результатами. Отож, 64% учасників обрали варіант перший, що для пацієнтів з ендометріоїдною карциномою G1, G2 ступеня стадії FIGO-1A без проміжних або високого ризику факторів. 19% обрало відповідь Б для пацієнтів з ендометріоїдною карциномою G1 чи 2 без факторів високого ризику та зі стадією FIGO-1B або 1A3G. І 17% учасників обрали варіант С для пацієнтів з ендометріоїдною карциномою FIGO стадії 1B-G3 або FIGO стадії 2. Прокоментуйте, будь ласка. Дякую, будь ласка, що ви уважно слухаєте, тому що перша відповідь є вірною. Пацієнтам з другою відповіддю їм показана брахітерапія самостійна, а пацієнтам з третьою відповіддю показана дистанційна променева терапія. Коли ми маємо гісталогії високого ризику, ну ми пам'ятаємо це всі, крім ендометріоїдної аденокарциноми, нам треба розглянути питання, яке лікування пацієнтам показано. В принципі, ми бачимо на даній схемі, що променева терапія, вибір променевої терапії, в принципі, залишається таким же. При стадії 1А пацієнтам показана брахітерапія. При наявності міометральної інвазії показана дистанційна променева терапія, але рекомендовано додавання хіміотерапії в адювантному лікуванні при цих гістологічних результатах. І при більш розповсюджених стадіях захворювання 3 або 4 раку тіла матки вибір залежить від конкретної клінічної ситуації. Ми починаємо з хіміотерапії або з променевої терапії. Умовно рекомендується проведення як одночасної, так і послідовної дистанційної променевої терапії та хіміопроменевої терапії. Настоятельними рекомендаціями є використання для пацієнток з раком ендометрія першої-другої стадії та гістології високого ризику дистанційної променевої терапії і хіміотерапії. І також настоятельно рекомендовано не проводити брахітерапію той же день, що введення хіміопрепаратів. А так лікування вибирається в залежності від конкретної клінічної ситуації, від загального статусу пацієнтки і від тих клінічних умов, в яких пацієнтка знаходиться зараз. Коли ми проводимо дистанційну променеву терапію рака тіла матки пацієнткам з карциномою ендометрія, рекомендовано використання АМРТ або ВІМАТ-методик, які знижують гостру та пізню токсичність. Також рекомендована щоденна візуалізація, і дози, які рекомендуються, це 45-50 грей на ложе лімфатичних вузлов, на ложе первинного вогнища, разової дози 1,8-2 грея за фракцію, і також можливо додати буст дистанційної променевої терапії на зону уражених, на ту зону, де були уражені лімфатичні вузли, в дозі до 20 грей. При брахітерапії пацієнткам рекомендують проведення опромінення від проксимальної третини до половини піхви, це зазвичай 3-5 см, в залежності від довжини манжетки піхви. Разові дози, якщо ми рахуємо на поверхність, це 6 грей, 5 фракцій. Якщо ми рахуємо на глибину 5 мм підслізової, це 5,5 грей за 4 фракції або 7 грей за 3. Для пацієнток з карциномою ендометрія з ураженням строми, шийки матки або близькими або позитивним вагінальним краєм
умовно рекомендується післяопераційна вагінальна брахітерапія як підсилення післядистанційної променевої терапії. В таких случаях використовують дози разові від 4 до 6 грей за 2-3 фракції і розрахунок на поверхню слізової. Також слідкуємо за дозовим навантаженням на органи ризику кишківник, прямую кишку, сечовий міхур, кістковий мозок. І намагаємося не перевищувати межі дози. Вибір дистанційної або брахітерапії при раку ендометрія першої стадії по ФІГО повинен залежати від показників та методу оцінки лімфатичних вузлів, а також факторів ризику, включаючи ступінь лімфоваскулярної інвазії та гістології, а також віку пацієнтки. Дистанційна променева терапія знижує ризик локорегіонарного рецидиву, особливо пацієнтів з захворюванням стадії ФІГО з високими факторами ризика або гістологіями високого ризику захворювання другої стадії та захворюванням третьої-четвертої стадії. Коли рекомендована дистанційна променева терапія, застосування методіки МРТ або ВІМАТ дає покращення результатів виживаності, а також зниження гострої та пізньої токсичності. Також створення вагінального ITV, інтегрального об'єму опромінення з щоденним візуалізаційним супроводом також покращують результати лікування. Системну хіміотерапію слід ефективно поєднувати з променевою терапією пацієнта з гістологією високого ризику всіх стадій та при захворюванні ФІГО 3-4А всіх гістологічних типів для зменшення віддалених та локорегіонарних рецидивів відповідно. Дослідження лімфатичних вузлів з патологічними змінами при візуалізації підвищує точність хірургічного стадіювання та приводить до меншої захворюваності, ніж тазова лімфаденектомія. Ад'ювантну терапію слід рекомендувати на основі факторів ризику і виконання дослідження лімфатичних вузлів. А також пацієнткам з раком ендометрія, для яких розглядають ад'ювантну терапію, рекомендується молекулярне профілювання, яке може використовуватися для проведення ад'ювантної терапії. Зараз я буду передам слово нашому радіаційному терапевтичному технологу Алі, яка розповість про аспекти КТ-симуляції. Добрий вечір, шановні радіаційні онкологи, медичні фізики та радіаційні терапевтичні технологи. Сьогодні я розповім про аспекти КТ-симуляції та лікування в гінекологічних захворюваннях. КТ-симуляція в променевій терапії. Використання комп'ютерної томографії КТ у променевій терапії необхідно, по-перше, правильного тривимірного розрахунку дози медичними фізиками чи дозиметристами. По-друге, для коректного співставлення об'єму, що лікується, з його контурним зображенням. Підготовка пацієнта включає в себе при лікуванні захворювання малого тазу пацієнту слід наповнити сечовий міхур перед КТ-симуляцією для зменшення опромінення та ризику пошкодження органу. Для фіксації положення використовуються спеціальні індивідуальні фіксуючі пристрої, що забезпечують стабільне положення тіла та мінімізують рухи. Такі засоби, які фіксують стегна та ніжні кінцівки, також для фіксації та зручності пацієнта фіксуються верхні кінцівки і можуть бути використані термопластичні маски для фіксації тазу. Використовують рентген-контрастні мітки на шкірі. Одна мітка розташовується в коронарній площині, дві інші – в сагітальній площині на перехресті лазерів. Треба обов'язково зробити фото засобів імобілізації, які використовуєте, положення тіла, щоб мати можливість відтворити це кожного дня та записати положення в протоколі. Виконання КТ-сканування. Після належного позиціонування пацієнта виконується комп'ютерна томографія, під час якої отримується пошарове зображення тіла з високою просторовою
роздільною здатністю. Скани охоплюють ділянки тіла, що включають пухлину та прилеглі критичні органи. Для покращення візуалізації пухлин, утворень та лімфатичних вузлів у разі необхідності можуть бути використані контрастна речовина. Отримані зображення передаються у систему планування променевої терапії. Сеанс лікування. Перед початком процедури проводиться верифікація пацієнта, перевіряються його особисті дані та фото. Позиціювання пацієнта. Пацієнт розміщується на лікувальному столі в тому ж положенні, яке було визначено під час КТ-симуляції, яке було ретельно дотримуючись фотофіксації та протоколу позиціювання з використанням фіксуючих засобів. Після укладки пацієнта, пацієнта позиціонуємо в ізоцентрі за допомогою лазерних вказівок, використовуючи позначки, які були нанесені під час КТ-симуляції. Після цього пацієнт переміщується на лікувальні мітки за допомогою автоматичного сувого столу, заданого медичними фізиками. Використання CBCT-візуалізації променевої терапії необхідне для якісного лікування. По-перше, це точність. Тривимірні зображення дають змогу краще візуалізувати форму, розмір і положення пухлини. Це дозволяє точно націлювати випромінення, знижуючи ризик помилок та ураження здорових органів і тканин. Мінімізація побічних ефектів. Завдяки високій точності КТ можна зменшити опромінення здорових тканин, що оточують пухлину. Це допомагає уникнути ускладнень і зменшити побічні ефекти від лікування. І по-третє, контроль за змінами. Під час лікування пухлини може змінюватися в розмірі або положенні. КТ дає можливість відслежувати ці зміни і за потреби коригувати план лікування. По-друге, це верифікація пацієнта. Для верифікації пацієнта використовуються щоденні CBCT-знімки КТ конусним пучком. Після цього отримуємо знімок положення пацієнта зараз та порівнюємо його з положенням під час КТ. На основі отриманих координат виконується корекційний сув. При розгляданні знімків ми приділяємо особливу увагу тій зоні, яка підлягає промінню, а саме пухлині шийки матки та лімфатичних вузла малого таза. Ми можемо бачити наше ПТВ, яке охоплює зону опромінення. Також ми контролюємо співставлення кісткових структур, зокрема кісток малого таза, наповнення сечового міхура та його розташування, а також стан прямої кишки в полі опромінення. Така увага до деталей дозволяє мінімізувати вплив на здорові органи та тканини, забезпечуючи при цьому максимальну ефективність лікування. Після підтвердження позиції лінійний прискорювач починає генерувати і спрямовувати іонізуюче випромінення на цільову область. Під час сеансу РТТ спостерігають за пацієнтом через камери та підтримують зв'язок за допомогою аудіосистеми. Ключові нотатки для РТТ. Як РТТ, ми відповідаємо за точне позиціонування пацієнта під час кожного сеансу та контроль відповідності лікування до запланованих параметрів, що є ключовим для забезпечення безпеки та ефективності променевої терапії. Правильне позиціонування є більш досягнутим тільки тоді, коли на КТ-симуляції для пацієнта використовується коректна фіксація, він є максимально ненапруженим, знаходиться у рівному положенні. На КТ-симуляції для забезпечення якісного планування та контурингу потрібно впевнитися, що КТ є достатнім для оконтурювання необхідних об'ємів межі пацієнта на аксіальних зрізах повністю потрапляють на зображення. Рекомендації щодо сечового міхура та прямої кишки виконані пацієнтом.
Третє питання. Які фіксуючі засоби краще використовувати при укладці пацієнта з гінекологічними захворюваннями? Перше, м'які подушки та ковдри, Б, термопластичні маски для голови та шиї, С, фіксатори для тазу верхніх та нижніх кінців. Вісімдесят чотири відсотки відповіло. Я закінчую пол і ділюсь результатами. Тож ми маємо виграшну відповідь. Це є варіант С, фіксатори для тазу, верхніх та нижніх кінцівок. 1% обрали м'які подушки та ковдри, а 2% обрали термопластичні маски для голови та шиї. Так, дякую за увагу. Дійсно, правильна відповідь – це третя. Фіксатори для тазу верхніх та нижніх кінцівок. Дякуємо, Алла. Наступна частина Дякую. – це контурінг. Коли ми зробили КТ-симуляцію, ми отримуємо зображення. І на цьому зображенні нам треба визначити основні структури. Це цільові структури, наприклад, шийка матки, тіла матки, піхва, вульва, яєчники, фалопієві труби, або лімфоузли малого тазу, зачеревини лімфоузли, пахові лімфоузли. І також треба визначити органи ризику: пряма кишка, сігмоподібна, тонкий кишківник, сечовий міхур. Далі ми приступаємо, після огляду зображення, ми приступаємо до контурінгу цільового клінічного об'єму. На цьому прикладі захворювання рака шийки матки. Я хочу продемонструвати, як ми плануємо, як ми контурим і вибираємо наше ПТВ. Спочатку ми контурим нашу пухлину. Ту, яку ми можемо бачити на нашій КТ-симуляції, або ми її діагностували на діагностичному дослідженні, наприклад, на КТ з контрастуванням, або МРТ малого тазу з контрастуванням. В даному випадку ця пухлина контурена червоним кольором, і це наше ЖТВ. Куди ми включаємо структури шийки та тіла матки і формуємо після цього наше CTV. Після того ми формуємо CTV2. Це у нас, скажімо, параметрій і яєчник, і верхня третина піхви входить в це CTV2. Далі ми формуємо CTV3. Це лімфатичні вузли малого тазу, які ми також можемо бачити на цих структурах. І, крім того, рекомендується визначати ITV. Це інтегральний об'єм, який визначається, коли ми скануємо пацієнта на повний і пустий сечовий міхур. На наступних слайдах можна побачити різницю розташування структур, коли сечовий міхур наповнений, коли він порожній. І в залежності від цього, наскільки зміщаються наші структури при наповненому і пустому сечовому міхурі, ми також визначаємо об'єми ITV. І потім всі ці об'єми, які ми маємо, ми додаємо до них определенний відступ. Для CTV1, який включає в себе структури шейки і тіла матки, цей відступ може бути від 1 до 1,5 см.
Для структур параметрії яєчників та верхньої третини піхви цей відступ може бути до 1 см. І для структур лімфоузлов малого тазу цей відступ складає 0,7 см. І із всіх цих параметрів ми формуємо наше ПТВ. Це плануємо об'єм, він здесь визначен блакитним кольором. Це плануємо об'єм опромінення, який ми формуємо, і після того передаємо такі, як контуріні срізи нашим медичним фізикам для планування. Тому треба обов'язково визначати, які ми маємо контурити лімфатичні вузли. При гінекологічних захворюваннях ми, звичайно, оконтурюємо лімфоузли малого таза, і лімфатичні судини з'єднуються трьома основними шляхами. Латерально в межах широкої зв'язки до регіонарних, параметральних і зовнішніх клубових лімфатичних вузлів. Задньолатерально в межах поперечної шийної зв'язки до внутрішніх клубових лімфатичних вузлів. Ззаду в межах матково-крижової зв'язки до крижових та загальних клубових лімфатичних вузлів, і загальний клубовий, внутрішній клубовий лімфоузли потім дренується до загальних клубових та параортальних лімфатичних вузлів. І контурінг наших цільових лімфатичних вузлів ми контурюємо CTV в даному випадку. Значить, пресакральні лімфатичні вузли окреслені рожевим кольором, внутрішні клубові окреслені жовтим, зовнішні клубові окреслені блакитним і обтураційні окреслені зеленим. І також контурінг параортальних лімфатичних вузлів має значення, тому що при деяких захворюваннях, наприклад, там, при розповсюджених захворюваннях шийки матки, при метастатичних ураженнях параортальних лімфоузлів нам треба окреслити ще параортальні лімфатичні вузли. І на цих дослідженнях треба уважно ставитися до цього, і на цих дослідженнях продемонстровано, що на КТ без контрастування, наприклад, ми бачимо окреслені зону параортальних лімфоузлів, де судини повністю входять в наші CTV, але при контрастуванні, коли наповнення судин стало більше, уже ця зона окреслена недостатньо. Тому для того, щоб не було помилок, ми формуємо ПТВ, яке включає в себе определенний маржин, який нівелює определенний відступ, який нівелює ці проблеми. І це приклад контурінгу від EduCase. Також ви бачите тут оконтурені лімфатичні вузли. Цільові структури, шейка тіла матки, сечовий міхур, пряма кишка. Ці кейси всі є на сайті EduCase, і ви маєте можливість потренуватися в контурінгі гінекологічних захворювань. Приклад контурінгу для фінітивної дистанційної променевої терапії. Це реальний клінічний випадок. Тут в даному випадку була контурена, це пацієнтка, яка лікувалася з раком шийки матки, другої Б стадії. Ви бачите оконтурені здесь зону шийки матки, в зону CTV внесена вся шийка матки і все тіло матки. Також ви бачите контурні лімфатичні вузли малого таза. Тут в даному випадку без параортальних. Клінічні органи – це сечовий міхур і пряма кишка. Також критичним органам відноситься кишківник, він теж тут виділен. І в такому
виді контурінга, далі наші медичні фізики планують уже лікування. І приклад контурінга для дистанційної променевої терапії в адювантному режимі. В даному випадку ви бачите здесь контурінг кукса піхви і також зона лімфатичного колектора і критичні органи, також сечовий міхур, пряма кишка, кишківник, головки стегнових кісток теж відносяться до органів ризику. Також відносяться. В рекомендації по контурингу для брахітерапії на основі КТ-зображень є декілька нюансів. Основними органами ризика вважаються пряма кишка, сечовий міхур, сігмоподібна кишка, анальний канал, уретра та піхва контурюються в тому випадку, коли пухлина розташована дуже близько до цих органів. Також на цьому прикладі ми можемо побачити, що пухлина при початку лікування, ну тут вона окреслена синім, мала значно більші розміри, мала місце вагінальна інвазія цієї пухлини. Далі, після дистанційної променевої терапії, розмір пухлини зменшився, але недостатньо, також залишається вагінальна інвазія. І рекомендовано, ну, по-перше, оконтурювати, якщо є можливість, весь об'єм пухлини, який був до початку лікування, потім оконтурювати той об'єм, який залишився, bulk of disease, і далі формується наше CTV, здесь воно окреслено красним, на який далі вже планується доза опромінення. Приклади аплікаторів для брахітерапії. Чаще за все ми використовуємо тандем-авоїд аплікатори, також дуже зручні аплікатори тандем-рінг. Тандем-циліндр аплікатор використовують в тому випадку, коли крім опромінення порожнини матки та шийки матки, нам треба опромінювати стінки піхви, наприклад, при метастатичному ураженні піхви. І також приклади комбінованих аплікаторів, які включають в себе внутрішні порожнини і інтерстиціальне лікування. Приклад контурінгу та охоплення дози з використанням тандемового аплікатора. Цей аплікатор краще використовувати, коли ми маємо невеликий залишок пухлини, пухлина більш-менш симетрично розташована і немає, або дуже незначна інвазія в параметральну клітковину. Тому що для використання цих аплікаторів ми маємо певне обмеження, який об'єм пухлини ми можемо охватити необхідної дози. Коли ми маємо параметральне розповсюдження, то рекомендують використовувати комбіновані аплікатори з можливістю проведення інтерстиціальної брахітерапії. Також приклади контурінгу та охоплення дозою при використанні гібридних аплікаторів. Ви бачите, що в даному випадку на першому слайді використано більше інтерстиціальних аплікаторів для створення більш рівномірного охоплення дози пухлини. І на останньому слайді ви бачите використання індивідуального інтерстиціального аплікатора, який не має центрального внутрішньопорожнинного дзвіна, а сформована доза така, яка дозове розповсюдження, яке відповідає розміру і розповсюдженню пухлини. І наступний наш доповідач Сергій Бравчук, медичний фізик.
Хочу передати йому слово. Доброго вечора, дуже дякую за те, що слухаєте курс, за те, що приєднуєтеся. І дякую команді за чудову презентацію. Мені також було дуже цікаво послухати про гінекологічне захворювання. Мені здається, там дуже багато інформації. З точки зору медичної фізики досить подібні. І планування не найскладніше, я би сказав, але зараз ми про це трохи поговоримо. Як медичний фізик, я також починаю з перегляду КТ-знімків. Частіше це можна навіть робити і краще робити так під час КТ-симулювання. Пардон. Під час КТ-симулювання. Особливо, коли ми починаємо тільки працювати, це є досить корисним, оскільки, можливо, в радіаційних терапевтичних технологіях можуть виникати якісь запитання про позиціонування пацієнта. Також є важливо не робити помилок, оскільки від КТ-симулювання, очевидно, дуже багато залежить. Я перевіряю цілісність КТ-зображення і так само коментую це для того, щоб радіаційні терапевтичні технології знали про те, що ми не можемо якісно планувати і правильно планувати у випадку, якщо, наприклад, дійсно обрізається знімок обрізається аксіальний знімок. Це інколи буває, до речі, не всі в Україні, не всі КТ є з великою апертурою, і таке інколи стається, за цим треба слідкувати. Також, наприклад, ми не хочемо, щоб на КТ-знімках, якщо будуть, можливо, лікуватися параретальні лімфоузли, були присутніми лікті пацієнта. Часто для цього ми використовуємо стандартно руки вище голови, якщо це комфортно пацієнту. Якщо ні, то можливо бути на грудях, але так, щоб лікті не потрапляли в зону, де можуть бути параретальні лімфоузли. Повинна бути достатня кількість імпортованих знімків, тобто, якщо це з параретальними лімфоузлами, то достатня для того, щоб захопити всю область опромінення і також мінімум 5 сантиметрів від закінчення PTV, від останнього зрізу, на якому приблизно може бути PTV. Ми оцінюємо про те, чи є наявність контрасту цього пацієнта, чи немає. Це вже готуючись до планування, і як ми будемо це коригувати, якщо потрібно. Ми також дивимося за відміткою референсного скану і референсної точки. В зв'язку з чим моє запитання. Котра з помилок на КТ-симуляції, на вашу думку, має найбільший ефект на якість дозиметричного планування? Це невідмічено положення ізоцентру, пацієнт має великий об'єм і частина його не потрапила на аксіальні знімки, тобто не обрізані по краях, або під час КТ-симуляції немає відмітки про положення, тобто індекс підколінника на столі. Вісімдесят 2% відповіло. Я закінчую пол. 84 тепер. І ділюсь результатами. Отож, на питання номер 4, 62% учасників вирішили, що правильною відповіддю є Б. Пацієнт має великий об'єм і частина аксіальних знімків є обрізаними по краях. 28% обрали відповідь А. Не відмічено положення ізоцентру. А також 11% вирішили, що під час КТ-симуляції немає відмітки про положення індексу підколінника на столі. Сергій, прокоментуйте, будь ласка. Так, звісно, правильна відповідь
обрали більшість учасників, дуже радий цьому. Також якраз ми робимо такий курс, щоб вчитися. І положення ізоцентру, наприклад, ми під час планування можемо змінювати положення ізоцентру, так? І це не є критичною помилкою для нас. Пацієнтів ми зміщуємо за об'ємами, так? І ізоцентр фактично ми можемо вибрати пізніше під час лікування. Так? Також під час КТ-симуляції немає відмітки про положення якогось фіксуючого прилада. Це можна відновити, якщо пацієнт лежить рівно на столі, трансляційні якісь зміни можуть навіть відбутися. Інколи ми можемо навіть змінити положення пацієнта на столі, якщо ці зміни дійсно трансляційні, тобто він в загальному буде просто переміщений в просторі, але не деформується його положення якимось чином на столі. В будь-якому випадку завжди, звичайно, краще робити всі моменти коректно, згідно того протоколу, тієї процедури, яка напрацьована у вас в відділенні. Так, щодо артефактів у суглобах тазу. Я, мабуть, згадав про контраст, а також хочу згадати про артефакти, які можуть з'явитися на комп'ютерних томографічних знімках. Так, за наявності, якщо є така можливість на КТ використовувати функції подавлення артефактів, такі як ОМАР або подібні до них, всі вони з цією абревіатурою Metal Artifact Reduction, так, я захочу вас використовувати, проте ви повинні розуміти, що це штучне подавлення, тобто є оптимізація КТ, яка дійсно знаходить подібні точки з подібною густиною десь поруч і бачить, що в цьому місці був явно неприродній артефакт, і вона надає іншій точці таку ж саму густину. Про це також може викликати деякі першу чергу, це може викликати деякі також помилки. По-друге, це не вирішує повністю проблему. Звичайно, це допомагає, але не вирішує повністю проблему. Нам потрібно все-таки, можливо, інколи коригувати густину. В випадку, коли цієї функції немає, то точно потрібно коригувати густину, надавати їй правильні густини. По-друге, ми стараємося і заохочуємо взагалі не проводити опромінення через отакі от густини надважкі, так? Тобто через металічні структури. Малюємо там, оконтуруємо там структуру, яка називається Avoid, і таким чином не опромінюємо. Чому саме? Це було питання досить досліджено добре, і якщо ви бачите глибинний розподіл в області саме матеріалу, як, наприклад, титан, то до нього і після нього є суттєві переопромінення. Можливо, в тазі це немає такої небезпеки, оскільки дійсно там при опроміненні не може статися якогось зовсім, при такому переопроміненні не може статися якогось зовсім поганого випадку, але були випадки, коли такі артефакти зустрічалися біля, наприклад, судин. Це могло викликати навіть кровотечу пацієнта. Так, я також переглядаю контури і починаю з зовнішнього контура, який носить назву body, external або patient, в залежності від системи. Так, цей контур взагалі є зоною моєї відповідальності як медичного фізика, оскільки саме те, що входить в контур, в зовнішній контур, система сприймає і обчислює там дозу. Якщо якась частина, навіть якщо вона дійсно це КТ, але вона не в контурі, не в зовнішньому контурі, ми там дозу не розраховуємо. Так? Також доза розраховується в таких структурах, як, наприклад, лікувальний стіл. Також ми переглядаємо органи ризику. Такими основними органами ризику для гінекологічних захворювань це самі як кишківник, як було згадано, сечовий міхур, пряма кишка. Також опційною можливо бути бонмеро, може бути опційною структурою органу ризику. Якщо є на слайдах, якщо є на зрізах спинний мозок, він також, звісно, є органом ризику. Зазвичай це тільки коли мова йде про опромінення параоральних лімфовузлів. В області нижче ми захищаємо кауду еквіна. Так, і також на
верхніх зрізах ми зустрічаємо нирки та діадену. Цільові структури, такі як CTV, PTV, переглядаю і роблю якісь висновки про те, про саме відступ від CTV до PTV, чи його достатньо з моєї точки зору також, при тому, як наші пацієнти саме лягають на стіл, і при тому, як добре відбувається їхнє позиціонування. Дозві обмежені на здорові тканини, я вважаю, що медичні фізики повинні здобувати незалежні знання про дозові обмеження на критичні органи. Ми також читаємо міжнародні протоколи і повинні їх знати, незважаючи на те, що фактично доброю практикою є, коли ми отримуємо припис уже з зазначеним саме також дозовими обмеженнями і зрозуміло дозою припису. Отримавши такий припис, ми можемо зробити якусь думку про те, з якого протоколу саме були ці приписи. Припис може бути в будь-якому, не в будь-якому, але я би закликав зробити тих, хто поки що не робить цього, зробити якийсь припис, який слугує вам. В першу чергу він повинен бути таким, щоб він допомагав уникнути помилок, але також і був зручним в роботі. Наприклад, якщо це навіть просто аркуш з перерахуванням всіх критичних структур та основних обмежень на дозові навантаження. При цьому лікар, коли проводить оконтурення, виділяє саме ті структури, які є важливими для цього випадку, і відповідно підкреслює їх, то навіть такий варіант є дуже прийнятним і дуже допомагає в роботі, і дуже легко це виконати. Так? Більш хороші варіанти – це, звісно, користуватися більше плануючою системою і автоматизувати цей процес. Так. При переході до саме опромінення і при переході до створення лікувального плану, зазвичай ми обираємо для гінекологічних захворювань одну або дві повних арки. Цього в більшості випадків є достатньо. Я би рекомендував використовувати енергію 10 МВ для того, щоб отримати кращий дозовий розподіл в області малого тазу з енергією з високою енергією буде кращий дозовий розподіл. Енергія 6 є також хорошим вибором. Якщо ваш прискорювач, наприклад, має тільки одну енергію, то це чудовий вибір. Коліматор може бути близьким, але зазвичай ми вибираємо коліматор відмінний від нуля. Наприклад, в діапазоні від 7 до 15 градусів – це для першої арки. І для, наприклад, другої арки часто я вибираю коліматор, який ближчий до 90 градусів. Таким чином можна досить непогано захистити, точно в деяких плануючих системах, можна досить непогано захистити структури, такі як сечовий міхур, пряма кишка. При обравши пучки і їх геометрію, ми переходимо до роботи в оптимізаторі. Я тут продемонстрував деякі особливості оптимізатора системи Monaco. Як в системі, до речі, Monaco, так і в системі Eclipse часто зараз і дуже використовуються такі засоби, які засновані на те, що називається еквівалентна однорідна доза, так? Тобто це доза така, яку отримав би орган, якщо б він був нею опромінений однорідно, так? Наприклад, сечовий міхур, зрозуміло, він буде опромінений неоднорідно, і деяка його частина отримає більшу дозу, а деяка менша доза. Так от, оцей показник і constraint, який ви вказуєте, це той показник, якщо б ця доза розподілилась рівномірно. Так? Зрозуміло, що це можна зробити, до речі, дуже багатьма способами. Так? Розподілити цю високу і низьку дозу рівномірно по сечовому, по критичному органу. Тоді тут є таким важливим ще показник, як в системі планування кліп це показник з зазначеною буквою А, в системі Monaco просто числовий показник. Чим більший він, тим більше ви звертаєте увагу саме на високі, наприклад, на високі дози при роботі оптимізатора. Так? Тобто з показником, наприклад, 20, ви більше працюєте над
дозами там вище 70%, я би сказав. Так? І при показнику 1 ви просто працюєте на всю цю криву одночасно і стараєтеся понизити дозу на її всій одночасно рівномірно. Так, ви також в системі в оптимізаторі з Monaco ви зазвичай маєте можливість відійти від таргетного об'єму на якийсь відстань і сказати оптимізатору працювати з цієї відстані. Це є дуже досить корисно. В системі Eclipse ви досить часто використовуєте для цього, ну, ви робите допоміжні структури і таким чином робите такий самий процес. Так, як я вже сказав, тут також ми досить використовуємо часто саме параметр еквівалентної однорідної дози. Також ми можемо використовувати, досить гарно працює в оптимізаторі Eclipse середня доза, саме в області малого тазу. На цьому слайді ви можете побачити дозовий розподіл для лімфоузлів малого тазу, для первинного та первинного CTV. При оцінюванні дозового розподілу я звертаю увагу на такі дози, як 98%. Я хочу, щоб весь об'єм цільовий був покритий цією дозою візуально точно. Також доза 95% може бути на краю або може трохи бути за краєм PTV. Це вважається для мене допустимо. Я також слідкую за дозою 70%, і вона, ну, гарно розташована навколо таргетного об'єму, але максимально забирається з критичних органів. Так, доза 50% така, приблизно така сама логіка. В цьому в області нирок я також, наприклад, слідкую за дозою 30% і вважаю, що, ну, там досить маленькі PTV в цьому в цій області, і доза 30% зазвичай не заходить на нирки, наприклад. Так? Оцінюємо дозове навантаження згідно також припису, який її отримали, і за гістограмою доза об'єм. На цьому слайді ви також можете бачити в іншій сплановчій системі такі ж плани. Принцип, зрозуміло, оцінювання планів такий самий. Брахітерапія чи SBRT Boost, як правильно зазначила доктор Шепіль, це було продемонстровано, я так розумію, в клінічних дослідах, але з точки зору фізики явна перевага є саме в брахітерапії, що можете побачити, наприклад, на глибинних дозах, які зображені на цьому графіку справа. Так? Тобто, зазвичай, ви, лікуючи дистанційною променевою терапією, ви лікуєте саме пухлину, яка залягає на якійсь глибині. Тобто, ви лікуєте приблизно оцією частиною глибинної дози, так? Залишаючи, наприклад, початок цієї інтенсивності на шкірі. Так? Ми, звичайно, фокусуємо, можемо отримати таке зображення, яке зображено на нижній картинці, тобто гарний розподіл. Але це зовсім, ну, не така ж ситуація, коли ви говорите про брахітерапію, в якої дуже хороший, зрозуміло, доза не безпосередньо біля джерела, яка швидко спадає з віддаленням від нього. Так, і якщо ви бачили картинки, це медичні фізики, мабуть, якщо ви бачили картинки, як саме розповсюджується гінекологічний рак, то часто вони зображуються саме біля цервікального каналу, куди вставляється цей аплікатор. І якщо там доза значно висока, ніж далі розповсюджується, це, звичайно, мені здається, дуже добре для лікування пацієнта. Геометрія аплікаторів. Вони зроблені саме з такою геометрією, щоб охопити саме шийку матки, тобто відстань від центрального елемента до овоїдів складає приблизно 2 см в одну та іншу сторону. І таким чином ви можете гарно охопити саме необхідний об'єм при брахітерапії. Це стосується і циліндричного аплікатора також, звісно. В більшості країн в 2000-х роках ми перейшли від брахітерапії, що була заснована на
планарних знімках до брахітерапії об'ємної. Ми нормалізуємо дозу, до речі, так само, в принципі, починаємо, якщо не використовуємо також інверсне планування брахітерапії, ми нормалізуємо дозу на ті ж самі точки А, бо, зрозуміло, вони в середньому, це той об'єм, який буде в більшості пацієнтів, так, але в нас є можливість звернути увагу також на ті елементи, які є розповсюджені десь несиметрично, а також є можливість зберегти органи ризику, так? Що добре продемонстровано на цій картинці. Адже коли ми планували на так звані точки ICRU і слідкували за ними, ми не завжди були впевнені, і добре, щоб не були впевнені, бо це не завжди співпадає точка ICRU з найгарячішою точкою, яку отримує, наприклад, сечовий міхур. А як ви бачите на цій картинці, саме в точка ICRU це зазвичай обиралася на катетері, розміщеному в сечовому міхурі, але при цьому це могла бути зовсім не та точка, яка би отримала гарячішу дозу, як зображено тут. І тоді оцінка, відповідно, дозових навантажень на найкритичнішу таку, найкритичніший показник брахітерапії сумарний з дистанційною променевою терапією 2 кубічних сантиметра, могла бути не зовсім адекватною, не зовсім коректною. Так, при плануванні брахітерапії ви в 2D, ви, до речі, отримаєте такий от, ви бачите такий розподіл і зовсім, звісно, не бачите критичних структур. Навіть при плануванні в СКТ у вас є можливість бачити, по-перше, критичні структури. Також ви можете, ну, досвідчені лікарі також бачать якесь розповсюдження пухлини, яке може навіть в цьому випадку вам допомогти зробити кращим опромінення. Якщо це опромінення за допомогою знімки МРТ, то звичайно, що воно буде, ну, ще більш коректним. Для того, щоб документувати дозу сумарно від дистанційної променевої терапії та брахітерапії, є деякі публікації, як приклади, як це зроблено. Також, наприклад, в Стенфорді робиться автоматичне документування за допомогою скриптування і сумується за кожну фракцію дози від брахітерапії до тієї дози, яку отримав пацієнт при дистанційній променевій терапії. Зрозуміло, що при дистанційній променевій терапії опромінення було більш, навіть при МРТ, було більш однорідним. От, і зазвичай ця доза якраз таки в області найгарячіших 2 кубічних сантиметрів приблизно така ж сама, як і була приписана доза. А от від брахітерапії ця доза може суттєво варіюватися, і таке документування є дуже потрібне. Тут приклади нашого дозиметричного планування пацієнтів брахітерапії. Ми також користуємося фактично такими ж дозовими обмеженнями. Використовували приклади, які надає Американська асоціація брахітерапевтів в своїх керівництвах. Наприклад, якщо ви опромінили пацієнта дистанційною променевою терапією до дози 54 грея і потім обираєте фракціонування, наприклад, 5 фракцій по 6 грей, то за такий курс пацієнт отримає 84,3 грея, тобто більше 80 грей, як і звучало в рекомендаціях Астра. Так? І при цьому, якщо ваш ну, не ваш, а якщо критичний орган покривався дозою 90%, так, то враховуючи його альфа-бета по перерахунку в еквівалентному 2 греях, 2-греєвому перерахунку, він отримає 88,6 грей. Так? Що було б критично, наприклад, для прямої кишки, якщо ви звернете увагу на її обмеження дозові, її обмеження 75 грей для цих кубічних 2 сантиметрів. І це ще не є критичним. Так? Для, наприклад, сечового міхура, в якого дозові обмеження 90 грей в цьому перерахунку на 2 кубічних сантиметри. От. А якщо критичний орган покривається, наприклад, дозою 70%, то при цьому його дозове навантаження складе 70 грей і половина грей, 75 грей.
Так, що буде зрозуміло не критичним ні для прямої кишки, ні для сечового міхураз. Тому при плануванні ми стараємося, щоб органи критичні могли покриватися ну, максимум 75-ю ізодозою сечової міхур, але при цьому пряма кишка не покривалася навіть 75-відсотковою ізодозою, от не говорячи про, там, про 90 більше відсотків. В зв'язку з чим моє друге, наше п'яте запитання. Через високу неоднорідність дозового розподілу, зокрема у брахітерапії, важливим є контролювати, яке навантаження для органів ризику, таких як ректум, бладер, до речі, сімгодна кишка також. Доза, яка отримає 30% об'єму, найгарячіші 2 кубічних сантиметра, або через неоднорідність дозового об'єму важливим параметром є Дімакс, максимальна доза. Сімдесят 9% відповіло. Я закінчую пол. Ділюсь результатами. 57% учасників вирішили, що правильною відповіді є через неоднорідність дозового об'єму. Важливим параметром є Dmax. 27% обрали відповідь 2, D 2CC. І 17% обрали першу відповідь D 30%. Більшість відповіла на це запитання неправильно. Правильною відповіддю є, тобто ми оцінюємо дійсно дозу на 2, найгарячіші 2 кубічних сантиметра сечового міхура чи бладера. Так, максимальна доза, до речі, ну, ще менший об'єм також оцінюється в брахітерапії, так? Але такого жорсткого констрейнту на нього немає. Тобто якщо навіть високу дозу отримає саме Dmax, ми вважаємо, що з прямою кишкою одна точка, якщо отримати, то з прямою кишкою чи з сечовим міхуром, ну, не буде, це не приведе до критичної ситуації. Натомість, якщо 2 кубічних сантиметри, тобто такий мінімальний, але суттєвий об'єм, опроміниться дозою вище, наприклад, 90 грею для бладера чи 75% для прямої кишки, це порушення констрейнту. Але я радий, що ви добре знаєте про те, що доза є неоднорідною при брахітерапії. Так? Ми також використовуємо планування з допомогою циліндричного вагінального аплікатора в тих пацієнток, в яких була відповідно оперативне втручання. При цьому ну, це планування досить простим. Єдине, я би хотів відмітити таке після реконструювання саме цього опромінювання. Ми зазвичай не опромінюємо після першої точки кілька, наприклад, дві наступні точки ми не опромінюємо для того, щоб саме ну, добре покрити опроміненням куксу, так, там, де був шов від хірургії. Так. Це нормалізація зазвичай при такому опроміненні 5 мм і є досить важливо і досить непросто покрити саме оцю частину верхню. Так. Використання багатоканального аплікатора має свої очевидні переваги, так? Тому що ви можете в випадку, коли бачите, що доза перевищує, зазвичай це на пряму кишку, допустимі дозові обмеження, ви можете з однієї сторони наче зменшити цього дозу. Це можна зробити також аплікаторами, які мають металічні такі вставки для того, щоб зробити
розподіл цей несиметричний. От, але якщо чесно, вони не завжди документують, наскільки він є несиметричним. Тому я би рекомендував, ну, якщо використовувати таке, це тільки на одній, там максимум двох фракціях, в якихось таких окремих випадках. Багатоканальний аплікатор в цьому має, звісно, суттєві переваги. Дуже дякую за вашу увагу. Дякую, Сергій. І декілька буквально слів про токсичність опромінення малого тазу. Для зниження гострої та пізньої токсичності при променевій терапії малого таза рекомендовано використовувати методики МРТ і ВІМАТ і щоденну візуалізацію, а також контроль за наповненістю щитоочового міхура та станом прямої кішки. Підставляти КТ-симуляцію на повний та пустий сечовий міхур, а також оцінювати вагінальне ITV також на повний пустий сечовий міхур. Це робиться для того, що ми розуміємо, що токсичність при опроміненні залежить від об'єму опромінених тканин, тобто від тої кількості критичних органів і тої кількості взагалі того об'єму, який ми опромінюємо. Чим менше об'єм цей опромінення ми можемо зробити, тим менше буде токсичність. І якщо ми використовуємо ці сучасні методики, ми можемо зробити відступи від нашого CTV до PTV меншими, за що цього ми зменшуємо значно об'єм опромінення і значно зменшуємо токсичність. Токсичність при проведенні брахітерапії також залежить від того, яку ми можемо використовувати візуалізацію. Якщо у нас є можливість використовувати МРТ, це вважається кращою опцією для візуалізації, але ультразвукове дослідження, скажімо, там ректальне ультразвукове дослідження або комп'ютерна томографія являються дуже гарним вибором для планування брахітерапії. Ми чітко бачимо об'єм там остаточної пухлини чи той об'єм органу, який ми хочемо опромінювати. Також лікування під анестезією має свою перевагу для зменшення токсичності, тому що пацієнт не відчуває болю, і ми можемо гарно розташувати благодаря цьому аплікатори. Ми точно будемо знати, як вони розташовані, і не будемо якби звертати увагу і не будемо поспішати. Тому що ми розуміємо, що без анестезії пацієнтки некомфортно. Крім того, використання інтерстиціального компонента брахітерапії дозволяє нам також краще охопити дозовим навантаженням пухлинний об'єм, але робить можливим захистити критичні органи від дозового навантаження. Важливий фактор – це переміщення пацієнта, тому що для введення зазвичай використовується определенна там кімната, і потім нам треба пацієнта перемістити на КТ або МРТ. Рекомендується там туга тампонада, наприклад, піхви, і ну, для кращого фіксування аплікаторів, і треба мінімізувати зміщення аплікаторів при перекладанні пацієнтів. При можливості використовуються спеціальні столи, які дозволяють взагалі не трогати пацієнта. Також використання гемостатичних засобів загальних або місцевих, тому що при гінекологічних захворюваннях часто бувають кровотечі, також дозволяють зменшувати токсичність. Ці засоби використовуються як до процедури при необхідності, так і під час процедури використовуються місцеві засоби. Точність планування зменшує токсичність, і якщо пацієнт виконує наші рекомендації до підготовки до процедури, ну, скажімо, там порожній кишківник, і там
ступінь наповненості сечового міхура, або ми самостійно наповнюємо сечовий міхур, встановлюємо катетер і додаємо сечовий міхур, там, наприклад, фізраствор з контрастуванням, для того, щоб чітко бачити стінку сечового міхура. Рекомендації по спостереженню. Ну, це зазвичай анамнез і фізикальне обстеження. Сразу після лікування рекомендується перші 2 роки спостереження кожні 3-6 місяців, потім кожні 6-12 місяців на протязі ще 3-5 років, потім щорічно. Також обов'язково цервікальне дослідження, цитологічне дослідження цервікальне або вагінальне щорічно. І візуалізація. Візуалізація, ну, в наших умовах стандартом є комп'ютерна томографія 3 зон з контрастуванням. МРТ опціональна у пацієнтах, якщо є скарги, там підозра на продовження хвороби, або у пацієнтах, яким зберігають фертильність. Також ПЕТ-КТ з ФДГ є опціональна, але це дослідження зараз рекомендують проводити, навіть якщо не було це дослідження проведено до лікування пацієнтки, рекомендовано провести його після, через 3-6 місяців. І на ранніх дослідженнях, наприклад, через 3 місяці, ми можемо побачити результат нашого лікування. Як в цьому прикладі ми бачимо, що на раннім дослідженні пацієнтці було зроблено ПЕТ-КТ і МРТ, де визначилась залишкова пухлина, і пацієнтка була скерована на продовження лікування і проведення поліхіміотерапії. Тому, якщо є можливість, також рекомендуйте пацієнтам ПЕТ-КТ дослідження. Дуже дякуємо за увагу. Дякуємо нашим чудовим спікерам за таку практичну лекцію. А також зараз хочеться перейти до наших запитань. У нас в чаті є декілька запитань. Навіть не декілька, а багато запитань. Тому почнемо з першого запитання. Яким чином здійснюється контроль наповнення сечового міхура? Ну, контроль наповнення сечового міхура, якщо ви маєте на увазі дистанційну променеву терапію, то це зазвичай пітєвий режим, який ми рекомендуємо пацієнту. Він випиває там 300 мл рідини і очікує 30-40 хвилин, і після того отримує сеанс опромінення. На попередніх лекціях одна з наших колег рекомендувала УЗІ дослідження, але ми розуміємо, що в рутинному варіанті це, напевно, трошки заважко, тому що ну, це забирає багато ресурсів. От. При брахітерапії зазвичай рекомендується введення катетера уретрального і наповнення сечового міхура, ну, наприклад, з помощью там, шприца Жане, з використанням контраста, невелике розведення, там буквально декілька мілілітрів контраста, дозволяють краще візуалізувати стінку сечового міхура, не додає ніякої токсичності. Зазвичай це використовують приблизно 50-70 мілілітрів. І соблюдає цей протокол на кожну укладку брахітерапії. Дякую. Чи проводите ви дві симуляції для пацієнтів з повним та порожнім сечовим міхуром? Ну, в реальній житті зазвичай ні. Вот. Але ми плануємо внедрити цю практику і розглянути це питання, і співставляти зображення для того, щоб вирахувати цей відступ, який будуть мати наші пацієнти, і використовувати його потім в дальнішій нашій клінічній практиці. Можемо запитати у нашої чудової Наталії Ковальчук, чи використовують в Стенфорді ITV і дослідження з повним і пустим сечовим міхуром. Так, я вам дала це запитання якраз. Так, ми використовуємо, ми скануємо пацієнтку з повним сечовим міхром і з порожнім, і потім формується ITV. Ну, і ми плануємо це ввести в нашу практику і розпочати
ці методіки. Дякую за запитання. Наступне запитання, мабуть, до Сергія. Якщо я правильно зрозумів, опромінення через Avoid Structures Metals приводить до збільшення дозу прилеглій за металом в тканинах. Можна декілька деталей, що пояснюється? Збільшення буде і до, і після. Мої міркування з цього приводу це те, що метал дійсно екранує, так? Відбувається відбиття саме в тканини, які є поруч, і це приводить до переопромінення. Так? Як я казав, в принципі, мені здається, був летальний випадок, коли це було переопромінення якоїсь судини з далі кровотечею. Так? В іншій локалізації, звичайно, мабуть, це не було не ТАЗ. Але в загальному ми просто не знаємо коректного розрахунку в цій області. Тому, звичайно, є дуже добрим оминати таку структуру, навіть якщо це підвищує трохи токсичність, ну не трохи, можливо, це підвищує токсичність на сечовий міхур та пряму кишку. От. Якщо це відповідає на Дякую. запитання, бо я його не прочитав. Чи ви використовуєте ви при плануванні пероральний контраст? В яких випадках, якщо так? Ну, в рутинній практиці пероральний контраст для лікування малого тазу ми не використовуємо, тому що не бачу в цьому сенсу. Якщо потрібно для контрастування там, прямої кишки чи сечового міхура, ви можете використовувати контрастні речовини, там, допоможні там, засоби. Це може вам допомогти. Також інколи використовується, наприклад, там гелі, які вводяться в простінок між стінкою вагіни і прямої кишки, які там збільшують відступ між критичними органами і первинною структурою. Інколи використовуються спейсери для розтягування об'єму прямої кишки, зменшення якраз от навантаження ті 2 критичних кубічних сантиметра, але пероральний контраст ні. Дякую. Зоя Валеріївна, чи проводите ад'ювантну брахітерапію з потенціюванням при ранніх стадіях раку тіла матки? Потенціонування мали на увазі хіміотерапію. Якщо це карциноми гістологічної будови не ендометріоїдної, то їм показано дійсно додавання хіміотерапії в початкових стадіях. Дякую. Що таке Демакс в СІСІ? Зазвичай так, значить, в дистанційній променевій демакс це окремий термін, який просто символізує найгарячіш максимальну дозу. Точка з максимальною дозою. Так, звичайно, ми від цієї концепції при неоднорідному розподілі намагаємося перейти до кращої концепції, як, наприклад, де доза, яка отримує 0,03 кубічних сантиметрів. Так, і це є дистанційні променеві терапії, щось еквівалентне демаксу. В брахітерапії, до речі, також оцінюється доза на 1 соту також кубічних сантиметра або відсотка. Ні, кубічних сантиметрів. Але зрозуміло, що демакс це є окрема структура, яка, чесно кажучи, не несе якоїсь, не корелює дійсно з долею критичного органа, тому що для того, щоб сказати про те, чи може утворитися свіщ, чи якщо це українською мовою, то потрібно говорити про об'єм трохи більший, ніж максимальна доза, чи навіть доза, яка відповідає 3 сотим кубічних сантиметрів. Дякую. Було питання, чи є можливість поділитися скриптом для розрахунку поєднаної променевої терапії. Наталя відповіла в чаті, що перевірить.
Так, чи використовуєте ви вагінальні дилататори для запобігання вагінального стенозу? Так, рекомендується використовувати у молодих жінок після поєднаної променевої терапії або самостійної брахітерапії після стихання променевих реакцій. Так, рекомендується використовувати. Чи використовуєте ви рентгенівські сіарки для контролю позиціонування аплікатора при брахітерапії? Ну, зазвичай їх використовують сіарки, але візуалізація все-таки на комп'ютерній томографії, особливо на МРТ, при МРТ-дослідженнях, є набагато краще. Можливо, мають на увазі про це саме для контролю, то я думаю, що зазвичай, якщо використовується що для контролю, то використовується саме УЗД, так, для постановки аплікатора. Але ми не використовували зазвичай. В більшості випадків це, ну, не є так зовсім необхідним. Якщо мова йде про вставлення саме голок, що є більш складною процедурою, то зрозуміло, це важко зробити без УЗД. Якщо мова йде про стандартний аплікатор, то, ну, хороше позиціонування є можливим абсолютно без візуалізації до моменту, коли ви вже хочете планувати. Дякую. Чи є якісь застереження або дозові обмеження при розташуванні аневризми клубових артерій близько до або в зоні PTV? Ну так, аневризма є загроза, коли вона розташована в зоні PTV. Зазвичай, по-перше, треба проконсультуватися з судинним хірургом. Можливо, цьому пацієнту показано взагалі оперативне втручання з остентуванням судини, наскільки ця аневризма виражена і вгрожаема. В принципі, якщо судинний хірург не вважають його загрозою, то судини витримують дозу близько 70 грей. Ну, але консультація судинного хірурга обов'язкова. І тут ще була нотатка до цього запитання, що має пацієнтку з аневризмою загальної клубової артерії зліва в зоні, що мало бути охоплена CTV лімф. Було прийнято рішення не включати цю ділянку в CTV та максимально обмежити PTV з прилеглих зон, нижче і вище. Ну, враховуючи клінічну ситуацію, я думаю, що це можливий план для використання, але все одно я би рекомендувала консультацію судинного хірурга. Наприклад, в нашому центрі ми таких пацієнтів обов'язково консультуємо, і деяким пацієнтам рекомендують спочатку провести хірургічне втручання, щоб потім вони могли отримати повноцінний курс лікування, там поєднаної променевої терапії або там самостійної дистанційної променевої терапії, там в залежності від клінічної ситуації з цією аневризмою, нет ли там розслоєння стінок і так далі. Дякую дуже за відповіді. І в мене ще одне маленьке запитання до Зої Валеріївни. Скажіть, будь ласка, чи призначаєте ви рутинно оці молекулярні дослідження П53, пол мутації для Ну, поки визначення що подальшої рутинно етапу? ні, і вони поки що не являються рутинно обов'язковими, скажімо так. Але ці дослідження зараз, ну, широко вивчаються, їх вплив на призначення ад'ювантної терапії, особливо це важливо для клінічних онкологів, які призначають там хіміотерапію або імунотерапію. І я думаю, що за цим, напевно, майбутнє. Дякую. Отож, дякую всім за чудову лекцію. Мабуть, вже питання всі завершилися, тому дякую всім учасникам, спікерам і зустрінемося наступного тижня. Дякую Дякую. всім. Дякую. Молодці. Дякую. Дякую всім. До зустрічі.